Всім привіт! Зараз я вам зніму розпаковку машинки для стрижки волосся, яка називається Cicatec Bamba Precision Care Pro Clipper Titanium. Приступимо. Машинка йде в такому чудовому кейсі на молнії. Також в комплекті інструкція на різних мовах. Так. В чохлі ми бачимо мастило і щіточку для змазки глеза. Два комплекти насадок. Зараз подивимось детальніше на них. Три, 4,5, так, одна трішки погнута на 6, 9, 12 і 1,5 мм. Зараз зглянемо, що в іншому пакеті. Так, тут більші насадки. Це у голові якісь, напевно, щоб переход робити, на 19, 16, 25 і 22 мм. Сама машинка дуже важка, це вказує на те, що тут двигун потужний, також, мабуть, металевий корпус, на дотик здається, що метал, тобто буде добре охолоджуватись. На дотик і взагалі по тактильним враженням дуже якісний товар. І довжина кабелю складає 3 метри. Цього хватить повністю, щоб вокруг людини ходити, і кабеля хватило повністю. І цю машинку я придбав в магазині Алло. Всім рекомендую.